325-й день війни, 14 січня, ранок почався з поганих новин, тому що Росня почала атакувати столицю України Київ. Хронологічно, що стало відомо? Орієнтовно в 6-й годині ранку місцеве населення, пишучи це в соцмережах, телеграм-каналах, почало повідомляти, що в столиці та області чути якісь вибухи. Характер цих вибухів не був зрозумілий, тому що повітряна тривога не лунала в столиці. А згодом військові повідомили, що начебто ці вибухи не пов'язані з війною. Але ця інформація, на жаль, не підтвердилась. Бо згодом Андрій Єрмак, глава Офісу Президента, попросив не ігнорувати повітряну тривогу і що справді в столицю є прильоти. Якого характеру, він теж не повідомив. Це підтвердив згодом і замглави його Кирил Тимошенко. Що кажуть в Київській міській військовій адміністрації? Що справді є удари по столиці. Вже згодом Віталій Кличко, мер Києва, зазначив, що є прильоти і навіть уточнив, що є попадання в Дніпровському районі. Куди влучили, наскільки серйозні є руйнації, невідомо, але служби відповідні вже на місцях працюють і оцінюють критичність цього удару. По Києву відомо, що є перебої з електрикою. Тобто, що ми маємо розуміти? Що, очевидно, знову влучали в критичну інфраструктуру енергетичну нашу. Загалом, офіційно ще невідомо про кількість прильотів, але місцеве населення Києва і області впевнені, що чули 4-5 вибухів. Чи всі ці вибухи – це є влучання чи робота наших протиповітряних сил України, наразі невідомо. Будемо з'ясовувати, будемо говорити з експертами. Ну, але розуміємо, так, що станом на 14 січня ранок Росня знову обстрілює нашу країну, в тому числі столицю. Щодо деталей, щодо районів. Ти розповідав, що в Дніпровському районі начебто є влучання. Є інформація щодо Голосіївського району столиці, і мер Києва Віталій Кличко уточнив, що влучили уламки ракети на нежитлову територію. Постраждалих на даний момент немає. Окрім цього, повертаючись до інформації вже другий вибух, який пролунали, друга серія. Спочатку в 6 ранку, а тепер от згодом нова серія відбулася, то Київській міській військовій адміністрації повідомляють про атаку на об'єкт критичної інфраструктури. І за попередньою інформацією, в столиці є, власне, влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Куди саме і які наслідки, поки що невідомо. Щодо першої хвилі вибухів, які чули кияни, і не лише кияни, а й мешканці області. Голова Київської ОВА Олексій Кулеба заявив, що причина – це загорання на об'єкті критичної інфраструктури. Окрім столиці, сьогодні зранку вночі обстрілювали і Харків. Вранці 14 січня завдали ударів із установок С-300 по обласному центру. І це підтверджує очільник ОВА Харківського Олексій Губов, а також мер Харкова Ігор Терехов. Щодо деталей, зазначили, що тривають обстріли, і просять людей перебувати в укритті. І тривога в області діяла з 8:12 ранку, і в нас є, власне, звернення очільників Харківської області. Шановні харків'яни, мешканці області, сьогодні зранку ворог завдав чергових ракетних ударів по нашій критичній енергетичній інфраструктурі, по промисловим об'єктам у місті Харкові та Чугуївському району області. Зараз наші підрозділи ДСНС та енергетики працюють над ліквідацією наслідків та стабілізацією ситуації із електропостачанням. У зв'язку з цими ударами можливі аварійні відключення по місту Харкові, по населеним пунктам області. Ми вас будемо оперативно інформувати. Поряд із цим я прошу більш уважно ставитися до сигналів повітряної небезпеки, оскільки загроза ракетних ударів ще зберігається. Ми переможемо. Слава Україні!